Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами працюємо у прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи переймаєтеся ви тими запитаннями, звідки походить наша земля? От чи цікаво вам, власне, хто багато-багато років жив до нас на цій землі? Який був побут людей? В що вони вірили? Якими були їхні святині? Звичайно, ми живемо сьогоднішнім днем, ми хочемо якогось гарного майбутнього для себе і для своїх дітей, але варто знати все ж таки, що це за край, в якому ми з вами живемо. І сьогодні у мене в гостях людина, яка переймається цими питаннями. Звичайно, різні археологічні дослідження, археологічні розкопки і знахідки, вони дають відповіді на ці запитання і на багато інших запитань. І сьогодні я хочу представити вам свого гостя під абажуром. Це письменник, краєзнавець, це журналіст Володимир Захар'єв. Він автор 12 книг тільки з краєзнавчої тематики. Ну, а взагалі, мені здається, 15, ми про це будемо сьогодні говорити. Добрий вечір, Володь. Доброго вечора. Так, я рада бачити вас у себе під абажуром. Нещодавно ви видали книгу, і я хочу зараз її, власне, представити нашим глядачам. Назва така – «Найдавніші археологічні дослідження християнські святині Хмельниччини». Ось така невеличка, начебто, книжечка, але в ній дуже багато корисної і цінної інформації. І що цікаво, що ті об'єкти, про які тут піде мова, Володимир Захар'єв, він брав участь у цих дослідженнях, в експедиціях. І я сподіваюся на те, що наша сьогоднішня розмова буде достатньо плідною. Спробуємо. Отже, чому вирішили видати таку книгу? І відомості, про які дослідження сюди війшли? Ви якраз гарно повели самий початок, тому що переспів зробимо, тому що мені цікаві початки. Так. А, на жаль, була певна така, знаєте, прогалина в нашій подільській історії. Це стосовно релігійного життя в давньоруський час і навіть пізніше. Православних, так? Православних, ну і католиків, які потім тут з'явилися, і іудеїв, які з'явилися ще пізніше. Я взяв те, що мені ближче. Я досліджував на рубежі нашого вже 21-го століття пам'ятки поховальні біля села Сокілець Дунаєвецького району. І я досліджував, ну, скажімо, по-простому, по-нашому, по-подільському, цвинтар старий один. Потім мені підказали люди, ну він був 12-13 століття, потім мені підказали люди, що це в лісі було, ні, це було в садку, а потім підказали, що в лісі ще є якісь горбики, ніби там турки поховані. Ну, я знаючи, як науковець, що турки так не хоронилися, думаю, піду, подивлюся туди. І там ще знайшлися кургани теж давньоруського часу, але це вже 11-12 століття. І досить цікаві кургани самі по собі. Наприклад, в Україні всього-навсього відомо три місця, де були кургани з кам'яними колами під курганами. Ну, це як язичницький символ, символ сонця і так далі. Якраз третій – це якраз Сокільці. Але ми повернемося до основного. Так, але якщо хочете, ми можемо і по Сокільцях та продовжити поки що. Бо, в принципі, це от ті білі плями та в археології Поділля, які недостатньо досліджені, оця система світських церков. Та? І, от, і саме те, що ви віднайшли от саме в селі Сокільці, це Дунаєвецький район, так? Дунаєвецький район, це дуже цікаво, тому що це от та сільська церква, яка була там колись, яка вже стала, як то кажуть, тлінною, але потім, ну давайте з нею ми розпочнемо. Так, ми якраз, вона на екрані у нас показана, це реконструкція цієї церкви зроблена. То така вона була там, так? Так, зроблена. Це в якому періоді? Це в періоді кінця 12-го, початку 13-го століття. Ця церква була якраз на християнському цвинтарі. Тобто оці, що тільки що показані були на екрані розкопки, поховання і розкопки,
розробки, це вже, от зараз знову ми повернулися так, так, на нього, угу. Це якраз були в ямах і перекриті зверху плитами такими вапняковими, а також без плитви. Також дивно, чого одні під плитами, а інші без плит. А виявляється, що якраз плити це перекривали тих, хто ще думав, як язичник, а без плит вже хоронили тих, хто вже був християнином. Ну, так же, як за традицією зараз так, у нас залишається. Так, так, як так? у нас зараз. І навіть, знаєте, основна маса було плит, і раптом посередині цих плит не було плит. Мене це, як археолога, зразу, знаєте, так, насторожило. Такий артефакт, так? Це, не зрозуміло. Взагалі археологія, насправді, дуже така скрупульозна наука, тому що треба все побачити. В землі все є, тільки треба бачити, хотіти бачити. Так, бо часом здається, щось ну, таке непотрібне. Так. Ну, потім, там монетку знайшли, чи о, черепки на городі, чи десь валяються. Знаєте, я по-простому говорю, по-подільському нашому. А так тут побачив цю площу, таку пусту. Почав потихеньку, спинив розкопки, і ми стали потихеньку копати. І коли ми стали потихеньку копати, ми побачили там шматочок вугілля спаленого, там вже більше. Тобто видно, що це вже не просто перегорілий кострище, а це таки була плаха довга, а можливо і колода. І так потихеньку, а потім раз і знайшов каміння. Коли поховання перекривали плити, а тут раптом я знаходжу каміння. Я чого? Чого? Ну, нереально ніби. А виявляється, це були під дерев'яною спорудою, тобто під дерев'яною церквою, так. були підкладені каміння, ну, щоб, знаєте, фундамент такий, типу так? фундамента, ну, щоб воно на землі не стояло, не псувалося, бо ж, знаєте, потім витягне його знизу, щоб поміняти. І тобто за цим камінням вже зрозуміло було саму територію. І так ми знайшли цю церкву, яка була розміром 10 на 10 сажнів давньоруських, тобто 4,60 на 4,60 метра. От перша частина, от зараз ми бачимо. А потім ще зі сходу. Ще шматочок, так? Ще шматочок, і там, де був вівтар. 2,70 на 2,30. Я казала нашим глядачам, зараз трошечки вас спиню, що ми працюємо в прямому ефірі, і якщо у вас теж є якісь відомості, можливо, ви теж зацікавлені в дослідженні взагалі краю Подільського, особливо, що стосовно теми нашої розмови, це святині, та? То, будь ласка, ви теж можете до нас звертатись, телефонувати і давати свої якісь відомості. Але у нас до вас є запитання, і людина, яка дасть відповідь на це запитання, отримає книгу Володимира Захарєва. От, власне, з цієї теми, яку він зробив. Забігаючи наперед, я скажу, що у цій книзі також є дослідження з приводу Бакоцького монастиря. Це така перлина, яка є у нашому краї. І запитання у нас начебто і просте, але одночас ну, варто все ж таки дати відповідь. Хто започаткував, хто створив Бакоцький монастир? Будь ласка, телефонуйте до нас, ви отримаєте цю книгу. І однозначно Володя нам її підпише, так, глядачеві звичайно. Під абажуром. Ви будете мати у своїй бібліотеці домашній оцю книгу. До речі, тут дуже доступно, абсолютно, от про такі ніби складні речі, але абсолютно доступно іде розповідь. Давайте ми, ну, з сукільцями ніби, от, бо ми сьогодні так трошечки поплиємо. Можливо, ми колись зустрінемося, розкажемо так, більше. Так, бо це дійсно, то по кожному тому дослідженню, яке тут зроблено, їх, власне, 4, які увійшли до цієї книги, можна говорити не одну програму. Давайте до Бакоцького монастиря, який тут у нас. Ну, скажімо так зразу, що їх 4, так? Так, так. Книга, хоча вона має 54 сторінки всього-навсього, і наповнена, дуже наповнена ілюстраціями, бо я вважаю так, що краще один раз почути, це вважає наш народ. Угу. Знаєте, краще один раз побачити, ніж там 10 разів Ні, почути. Це дійсно дає, знаєте, таке більш ширше уявлення. Так. Бо те, що... Так, але все-таки вона поділена на 4 частини. Перша частина стосується Бакоцького монастиря. Це від, одні говорять, що, ну, скажімо так, від 11-го до 15-го століття. А там ще був Ренесанс певний в 16-му-18-му столітті. Але ми беремо цей період початковий. Церква в Сокільці, правильно буде. Так, в Сокільці вона кінця 12-го, початку 13-го, тобто до монголо-татарського нашестя. Потім далі
ми даємо церкву, яка в Кам'янці була в той період, коли його відновили. Тобто це вже така міська церква, так? Ну, можна сказати так. Виходить, що скельний монастир в нас дослідився, сільська церква і вже міська церква. Бачите, ви підійшли дійсно з таких різних сторін до того. І останній, четверта святиня, вона стосується вже швидше всього часу Козаччини. І після Козаччини, після турецького нашестя. Це такий додаточок, я би це назвала, тому що він недостатньо досліджений. Він недосліджений ще, але я хотів об'єднати їх під однією палітуркою. Це камінь-оберіг поблизу села... Це звідти Галичині? Так, так, поблизу села... Вільховець. Вільховець. Ну, вже скоро, бачите, аж хвилююся, хочеться все розказати. У нас є дзвінок? У нас є дзвінок чи ні? А ну, будь ласка, хто створив Бакуцький монастир? Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Ігумен Григорій. Ігумен Григорій. Це правильна відповідь. Як звати вас, скажіть, будь ласка. Як звати вас? Тамара, Тамара. Тамара. Тамара, ви отримаєте книжечку від Володимира Захарєва. Дякую. Ми вас вітаємо. Приходьте, будь ласка, на Поділля Центр до чергового, ви її отримаєте. Добре? Добре, дякую. Дуже. Нам дуже приємно. Можна чуть прокоментувати? Так, будь ласка. Знаєте, існує така легенда, що нібито Бакуцький монастир заснував Антоній Печерський. Але вона і є написано, скажімо, ці дані і в різних книжках, але просто одна людина, як на нашу думку науковців зараз, не може бути в різних місцях і там, і там, і там. Ви маєте Печерську лавру на увазі? Ну, бо і Печерську лавру він заснував, і ще багато інших місць. Хто тільки де знаходить, скажімо, підземні ходи або печери, які стосуються християнства, обов'язково кажуть, що Антоній. А справді при вході вже в Бакуцький монастир, в свій час, коли його розчистили, там був напис. На жаль, він не зберігся. І не через те, що погода у нас там така, там прекрасна погода, Бакота, це що з чимось, хто там був, то той підтвердить мої слова. А це ми зараз бачимо нижній, так? Так, ні. Знаєте, в основному ми їдемо в Бакуцький монастир, і нас везуть в нижній монастир. А насправді він був подвійний. Була верхня частина, от зараз ви бачите фотографії, і ми тут, коли розкопки проводили, то що... Знаєте, сказати по-сучасному, приколювалися. Ну, чого себе приколювалися? Посидь там, попробуй. Але посидіть над самим великим таким урвищем. Це от зараз показано нижній монастир. Тобто ми бачимо нижній, а ще й був комплекс верхнього. І ми з художником Віктором Юрчаком спробували відтворити. Як би це було, так? Взагалі, з цією книжкою виходить так. Це ніби всі розуміли, але ніхто... не склав оці всі... А в нас тут є, так, ілюстрації ці є? Так, так. Там, де креслення? Та більше того, ми його на обкладинку винесли, ці ілюстрації. А ми подивилися, і ми намалювали. Так саме, от взяли, об'єднали, і вийшла така дуже цікава книжечка, не через те, що я її написав, а я би був захоплений, якби хтось інший з моїх колег чи молодь оте зробила. Ну, що по Бакоті особливого такого, що варто от сьогодні про це сказати? Що відмітити особливо? Мені здається, що варто все-таки знайти більше коштів для того, щоб обладнати це місце як туристичний, об'єкт. Тому що те, що зроблено, це, вибачте, елементарно. Ще більше мене, як археолога, людину, яка цінує землю і культурні нашарування, які там є, які нам дають інформацію. І ми, як, вибачайте, криміналісти, потім це все відновлюємо, як воно ж було насправді. Найбільше ще дивує, що прямо на городищі верхньому Бакуцькому, там, де був Бакуцький монастир верхній, зараз зробили майданчик, щоб там машини стояли, розрівнюють. Так не можна робити. Ну, саме на історичному місці ні, це треба було знайти дійсно. Я ціную ініціативу тих, хто взагалі зробив хоч щось там, бо раніше і того не було, розумієте? Але воно є. Але те, що це так зроблено, це треба відмінити, пересунути за межі
за межі самого місця охоронної зони. Взагалі цей об'єкт він знаходиться як пам'ятка національного значення під охороною держави. Він зареєстрований. Я працюю в відділі охорони пам'яток історії та культури. Я це говорю як людина, професіонал і знаю, про що говорить. Але в нас виходить так, що дехто під, знаєте, благими намереннями мощена дорога в ад російському, вибачайте, що згадалося, те і сказав. Я зрозуміла, Володимире, я зрозуміла. Але є що дивитися, розумієте? І можна тоді більше, хай би спонсори дали гроші, бо держава не має. Давайте будемо реалістами, і держава їй не дасть ці гроші. Добре, що хоч вона взяла свою охорону і раптом що-то припинить неподобство, бо якщо віддати приват особам в власність, то буде те, що робиться всюди. Беруть, переробляють, ламають і, на жаль, ведуть себе так, ніби... Ну, слава Богу, що дослідження продовжується, слава так. Богу, що це є дійсно місцем, туристичним об'єктом, та туди приїжджають люди не тільки з нашого краю, а взагалі з усього світу, так. Та і вони пізнають через отакі об'єкти і наш край, власне. Якщо говорити про ту міську церкву в Кам'янці-Подільському, та, яка також увійшла до цієї книжечки, та, що, знову ж таки, несподіваного відкрилося? Мені здається, навіть сама ця церква, вона несподівано відкрилася, так, тому що вже давно усе або згоріло, або стліло, і на місці інші споруди, і так далі. А те, що вона там була? Ситуація в тому, що там, де почали були розкопки, якраз спочатку розкопки проводилися не цієї церкви, а проводилися розкопки церкви Троїці, яка знаходила, яка існувала в 1600-х років. От зараз якраз показані в цілому розкопки. І якраз її хотіли відновити, що і успішно зробили. І сьогодні, коли ми переходимо через Новопланівський міст, в місто в кам'яне старе, ми бачимо цей прекрасний храм, такий, знаєте, враження шикарні. Він греко-католицький, наскільки я пам'ятаю, зроблені зі смальти там ікони. І ну, це прекрасно і дуже добре, що вони це зробили. Як то говорять, кам'янецькі археологи, включаючи з археологами з Америки, ну і наші архітектори. Які також допомагали так, там так, в цих дослідженнях. Там якісь там кошти трохи були, бо теж, знаєте, археологу потрібні кошти не тільки на те, щоб він копав, археологу потрібні щоб кошти на ті матеріали, які потім надрукувати, поширити. От якби воно було тих коштів достатньо, то ми би знали, що ця церква там була. А так кам'янчани знають, і то в певних колах, а інші дивляться тільки на сучасну церкву. Знаєте, дуже у нас спливає час, як я казав, що ми тако з вами проскочимо, але принаймні хоча б дамо нашим глядачам зрозуміти, що такі дослідження проводяться, та і більше того, що вони виливаються вже таку певну наукову працю різноманітну, от, власне, ви цим займаєтеся. Давайте ми поговоримо ще, дуже хочу, про, ну, я би назвала це вже справою вашого життя, якою ви займаєтеся вже більше 10 років. Це, власне, центр мархотськознавства, музей мархотських, так. Ну і взагалі постать Мархотського, яка недостатньо вивчена в нашій державі. Це такий поляк з українським серцем, який багато зробив і для Маньковецька держава, ми пам'ятаємо, та з вивчення історії. Для України, для України, та і кріпосне право відмінив у 1804 році. Так що це тут дійсно дуже-дуже багата така постать. Вам для чого це потрібно? Чому ви вирішили цим зайнятися? І більше того, за власні кошти організували і зробили там музей. Для чого? Я відверто кажучи вам, так, 100% не скажу чого. Так, я займався розкопками в Сокільці, а Сокілець буквально за 10 кілометрів від Меньковець, але щоб доїхати від Меньковець до Сокільця, то треба проїхати кілометрів 60, бо до Дунаю, ну, 50 чимось і туди. Але колись це був Меньковецький район. Просто коли я був свій час заступником голови адміністрації з гуманітарних питань в Дунаївцях, і постало питання в 2006 році. Це ви говорите про 600-річчя села? Так, так, так. І ми якраз заклали про 600-річчя в план.
А вже потім, коли я тим зайнявся, я побачив, що там є цей Мархоцький. Я про нього знав, бо я, працюючи в газеті кореспондентом, потім редактором районної газети, спілкувався з заступником редактора Сутковецьким, який писав про Мархоцького. Але в нас в археології, знаєте, є якийсь такий порядок давній, що поки, як то говорять, живий той дослідник, отуда не можна, це він тим займається. Ага. І так воно би й було. Але коли я сказав Володимиру Олександровичу Сутковецькому, кажу, давайте ми маємо організовувати цих чизотроків, можливо, ви би тут Мархоцьким зайнялися. Він каже, Володя, я вже старий чоловік, давай я тобі як благословляю, візьми то, зроби, я в тобі впевнений. Слава Богу, я вже на той момент вже був якимось журналістом, який пропрацював не один рік, і навіть вже і редактором був після того. Давай тим займайся. І так я став тим займатися, і так я купив то приміщення, і так то приміщення я спочатку, за гроші моєї родини. Останні зібрали, потім ще в кредит взяли. І так я хотів віддати то громаді, ну, а там потім виявилися певні підводні течії. Коротше кажучи, ви почали цим займатися безпосередньо. Воно мені отак далося, що воно є. А далі я вірив, знаєте, в ті часи, коли говорили таку фразу, «Якщо не я, то хто же?» А це діючий музей? Тобто це є туристичний об'єкт? Туди приїжджають люди? Він має реєстрацію офіційну, меморіальний музей графа-реформатора Ігнація Сєбора Мархоцького у селі Меньківці Дунаєвецького району Хмельницької області. Я створив при ньому таку науково-дослідницьку структуру, центр Мархоцького знавства, як філіал Центру дослідження історії Поділля Інституту історії Національної академії наук України при Кам'янець-Подільському національному університеті. Ну, звучить так вагомо. Так, звучить отак. Дай Бог, щоб воно так і було. Так. Не тільки там на папері, щоб я дійсно... Я підключив людей. Зараз в нас, в нашому центрі, близько 70 людей, науковців з великими іменами, вам говорять ім'я щось, Баженов Лев Васильович. Угу. Це мій учитель. Це син Баженова Василя, так? Так, син Баженова, якому нещодавно якраз святкували і премію так вручали. Григоренко Олександр Петрович, Прокопчук Віктор Степанович. Всі вони в цьому центрі Мархоцького знавства. І ви випускаєте такі книжки раз на рік, так? Незважаючи, що гроші нам не дає держава, ми не беремо з держави нічого, і ми ходимо по нормальних людях, говоримо, вони допомагають нам хто скільки, а прості люди приносять навіть там 10-20 гривень. Ми випускаємо книги. Називається «Наукові записки Центру Мархоцького знавства». Ну, от зараз то на екрані ми бачимо, власне, ваш доробок та безпосередньо і спільні доробки та ваші з різних, взагалі, з різної тематики. У нас просто вже катастрофічно, так час вже його немає. Останнє таке запитання – археологія. Це що, мрія дитинства, це пристрасть? Так, це була, я дуже хотів бути археологом, дитина з села, слухала радіо постійно, пам'ятаєте, коли в 4-й годині був, це я біг додому слухати то радіо, я захоплювався і хотів, але так сталося, що колись мені сказали, ну, що ви, Володя, там во всьому Совєтському Союзі учать 25 чоловік на археолога в Ленінграді, а ви... І так я і не пішов в археологи, тобто не вчився, я не маю освіти відповідної. Археологічно. Потім мені професор Іван Ізраїльович Винокур сказав, Володимире, а чому ви не вступали до нашого, тоді ще був пединститут, ви б вчилися на історичному факультеті, а потім спеціалізувалися у мене, бо це мій археологічний батько, і дякуючи йому я став археологом, я отримав дозвіл, не маючи відповідної освіти, на розкопки, тобто польовий лист так званий. І дякуючи йому і Тамарі Григорівні Мовчій, яка досліджувала, до речі, оце знамениті
знамениті гончарні печі, ага, Трипілля біля Жванця, з нею я їздив на розкопки, то вони мені дали дозвіл, і так я став, не маючи освіти, 10 років я проводив розкопки, дякуючи тому, що тоді я працював тут у відділі охорони пам'яток в обласному музеї, потім на місці в нас в Дунаївцях був свій невеликий районний музей, потім Віктор Степанович Прокопчук відкрив таку позашкільну установу з туризму і краєзнавства, і так якось, і кожну... І так ви стали археологом. Так, і так моя мрія дитинства збулася. Володь, все, ми випадаємо з ефіру, я вам дуже дякую за зустріч, і бажаю вам здоров'я, і щоб ви проводили дійсно ще не одне дослідження, тому що це ваше, ви цим живете, ви цим горите, у вас світять очі, у вас палає душа, і у вас, слава Богу, є багато знань з цього приводу. Дякую. Я хочу сказати, що не треба зупинятися ніколи в дорозі до своїм мети. Просто треба йти, і вона збудеться, приклад, от перед вами. Дякую. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Пізнавайте свій край, це дуже цікаво. До побачення. До побачення.